І так, ми раки, якщо вам плюс 18, ви любите вечірки, любите свободу, любите смачно поїсти, ми раки однозначно для вас. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before. Який приємний запах. Мераки, рецепшн. Welcome drink. Шампанське. Реєстрація в Аля-картах скрізь іде або по QR-коду, або тачскрін. Тож, будь ласка, ви можете все забронювати тут. Лобі-бар. 24/7 працює. З анімацією тут точно все добре. Точно для дорослих. Угу. Так, бар один з яких працює до другої ночі. Щоб ви зрозуміли, бар до трьох, наливають до двох, бо тут працює караоке-патія. Ну таке, це називається до двох набрали, до трьох допиваємо. Все як завжди. Тут є теніс настільний, є більярд. Явно дивляться тут всякі матчі. Клас. Слухайте, дуже атмосферно. А тут ще, напевно, щось... Ой, крутяк! Дивіться, з чого воно зроблено. Касети. Тут щось явно дають перекусити. Зрозуміли, бар переходить плавно в ресторан, який єдиний на території працює, дивіться дизайн, який працює без попередньої резервації. Ну і касети я знімала тут. Ці йолки креативні. Італійський здесь, середземноморський тут внизу і ліванський ресторан там. Весь готель саме в цьому стилі, в стилі Бохо. Басейн, де проходять активні пінні вечірки. На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам. Як сказала мені просто готелю Ірина, приготуйся охрініть, іншого слова не скажу, оскільки готель для дорослих вражатись так можна. Дуже крута, просто дуже крута ліжка, підсвітка, огонь. Так, ось так виглядає повністю номер. Вихід, ось така тераса. Такий космічний стиль, жодних углів, навіть на підлозі. Це які круті пуфи. Я обожнюю такі пуфи. Треба запитати про кальян, бо на них дуже зручно його корити. Це стиль Бога навіть в басейнах. Дивіться, людям окей, вони в халатах. Зовсім жодного, знову таки, гострого кутка. В стінах також. І в шезлонгах. Добро пожаловать!
пожаловать! Щиро дякуємо, щиро запрошуємо. Вибачте, в номер категорії The Party Never Ends. І хотілося б, щоб як номер називається, так і називалася ваша відпустка. Це вже номери, звичайно, моделі варіанту підвищеної категорії, таких номерів у нас 16. І вони мають свій басейн, так? Ага. Боже, слухайте, треба взагалі треба зрозуміти, куди йти. Значить, так, дивіться, наліво кровать, багато не пийте. Ух ти, прям як хмари. Багато не пийте, бо не знатимете, куди йти. Ні, пийте багато, будь ласка. Пийте стільки, скільки хочете. Їжте так само, скільки хочете. Насолоджуйтесь життям з цим чудовим видом на Червоне море. Бачите, отакий білий дизайн, Червоне море. Так, ще раз, як називається категорія номеру? The Party Never Ends Pool Suit. Так, всі запам'ятали. Так, бачите, чому Pool Suit? Тому що у нього є свій басейн. Але ж, номери на другому поверсі, це ми з вами на першому знаходимося. В Нелі, ви знаєте, така традиція. На першому поверсі басейни, а на другому що? Джакузі. І так само там дуже будуть неймовірні види зверху на все цю білу красу, на все це море. Я б сказала, що ми дещо комусь нагадуємо Грецію. І це, в принципі, логічно, бо назва Мераки походить з турецької мови або з грецької мови. І вона перекладається як труд кохання, бачите? Тобто все в цьому готелі, воно для кохання. Тут вже не Royal Club, а категорія підвищеного левелу Утопія. І ось цей ресторан саме для них і тільки для них. Наголосити, що в номерах підвищеної категорії у нас є кофемашина, така ось такими капсулами, які поповнюються щоденно, так безкоштовно. Ще дві пляшечки пива вже стоїть, охолоджуються. Хочу сказати, номер для двох, диванів 105 штук. Якщо ви дуже стомилися, прийшли, як рекомендувала Ірина, багато випили, посиділи на одному дивані, потім посиділи на другому дивані, потім дійшли до кроваті, а там і до басейну, щоб так прийти в себе. Ну, коротше кажучи, яскравий готель. Оскаржувати те, що сказала Алла, бо Ірина рекомендувала багато випити. Я взагалі рекомендувала насолоджуватися життям. Якщо хочете пити, якщо не хочете, не пити. Але ж не забувайте, в нас на пляжі є площадка для волейболу. Тобто, якщо хочете танцювати, танцюйте. Якщо хочете грати у волейбол на пляжі, грайте. Тобто, ми готель з концепцією свободи та креативу. Ми готель для людей, які хочуть відпочити, ви знаєте, від якихось рамок. Тому я кажу, якщо хочете пити, пийте, а якщо не хочете, їжте. Ресторани в цьому готелі, вони працюють за концепцією «все включено» або «але у аля карті». Тобто, що це означає? По-перше, це попереднє бронювання всіх ресторанів. Так? По-друге, це рівень подачі вже ресторанної їжі, не столової. Так? Тобто, у всіх ресторанах, а це італійський, це грецький, це ресторан «Утопія», тільки для гостей цього номеру «Утопія», так, ресторан «Лівайнський», «Середземноморський» та за додаткову плату «Флюка», чи ресторан є «Нудл» і «Бургер» у одному приміщенні, там дві кухні. Окрім «Нудла» і «Дудла», «Нудла» і «Бургера», всі ресторани за попереднім бронюванням. Але ми готель технологічний. Тобто, щоб нас забронювати, треба перейти за QR-кодом або на рецепшені у нас є тач-скрін. Тобто, ви бронюєте, ви можете забронювати всі ресторани хоч на весь тиждень, і, тобто, користуватися ними. Але це буде рівень ресторанної подачі. Тобто, там буде гарна посуда, там буде мільйон якихось, знаєте, компліментів, якихось закусок, салат, суп і нарешті вже головна страва, до якої ви вже, може, і наїлися. Але це дуже смачно, я запевняю. Я навіть не хочу стояти, бо буде видно, як я вже набрала вагу з цими ресторанами. У нас, до речі, у кожному номері є ваги, щоб зрозуміти, чи подобається вам. Боже, я сюди навіть боюсь ступати. Так, Пантон Мераки там. White Hills ось поряд. Нема ніяких парканів, нема нічого. Можна ходити туди в гості.
По-перше, готель для дорослих. По-друге, вечірки майже кожен день. По-третє, готель зроблений в стилі бохо, ніяких куточків, ніякого такого відчуття, що ви десь в якихось рамках. Все дуже круто, стильно, не дивлячись на білий колір, яскраві такі всередині відчуття, тому що ми просто йшли зараз до моря, і просто люди собі тусують, танцюють, хто коричневий, хто більш білий, яскраві кольори, блискучі плаття, ну і що, що ще не вечір, кальянна музика, просто клас, на рахунок поїсти смачно і гарно. Це 8 а-ля карт ресторанів, тільки один з них платний, яким можна користуватися, і White Hills, і Меракі, це з морепродуктами, він знаходиться на пляжі. Всі інші 7-6 ви можете використовувати, тому що 7-й це тільки для категорії повишених, як називається? Утопія Біч Клаб. Утопія, не Royal Club, а Утопія Біч. Тож 6 а-ля карт ресторанів для вас. Чому всі 6? Бо немає тут ресторану, який працює шведський стіл. Є тільки а-ля карти, навіть на сніданок. Тож все у вас буде по меню, по поводу алкоголю. Це не ультра все включено, це все включено. Бари з алкоголем працюють до 2-ї години, але є бари, де можна посидіти довше. Наприклад, лобі-бар, який працює майже весь час, і є ще один бар до 3-ї, де є караоке. Дуже стильнячі, класнючі номери, іншого сказати не можу. По території готель невеликий, але дуже логічний. Просто виходите з ресепшн, йдете весь час прямо і попадаєте на море. Категорії номерів Утопія, ті, що підвищених категорій, вони починаються вже ближче до моря. І невеликі пірси, гарні корали, гарний вид на Тіран і неймовірний захід сонця, на фоні якого я зараз стою. Якщо ви любите тусити, якщо вам сподобався готель, якщо вам мало тусовки в готелі, будь ласка, Сохо, 2 хвилини ви там, дискотеки до ранку вам гарантовані, де поїсти, де випити водички чи пива ви знайдете або в міні-барі, або на території готелю, коли повернетеся додому. Тож, бронюйте, я і моя команда до ваших послуг з вилітами з Європи, з Польщі, з Кишиневу, Прибалтики, з Англії, звідки придумаєте. До речі, на рахунок тих, хто є гостями цих готелів, і White Hills, і Meraki, це в основному англійці, багато місцевого, локального народу, скажімо так, є єгиптяні, є з Турції люди, трішки росіян, трішки українців, тож, будь ласка, завітайте сюди, я впевнена, вам сподобається. І, звісно, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні ефіри.